До уваги вимушених переселенців та всіх потребуючих Ужгорода. Нагадаємо, з 10-ї години 17 серпня у єпархіальному храмі преподобного Амфілохія Почаївського на вулиці Станційній, 16А, це навпроти автостоянки залізничного вокзалу, роздаватимуть продуктові набори. Безкоштовно 7 сотень людей зможуть отримати харчі, макаронні вироби, м'ясні та печінкові паштети, пшоно, цукор, супи швидкого приготування, молоко, печиво, гречка, рис та смаколики. Благодійна акція відбудеться з благословення єпископа Ужгородського і Закарпатського Православної церкви України Варсонофія та за сприяння відокремленого підрозділу Угорської екумінічної служби допомоги в Україні.